Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. Вже рік в Україні діє новий порядок здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю та зайнятість. А з початком літнього сезону загострилося питання про легальне працевлаштування в зонах відпочинку. Тож, чи покращив новий порядок контролю ситуацію із працевлаштуванням на Миколаївщині? Наскільки змінилися права інспекторів праці з новим порядком? Та як управління бореться з нелегальними працівниками у зонах відпочинку нашої області? Про це сьогодні поговоримо з нашою гостею Яною Скуратовською, першим заступником начальника управління Держпраці у Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. І для початку я пропоную подивитися на великий відеоматеріал якраз про роботу вашого управління. Прошу. Досить працювати в тіні. Вимагай трудовий договір. Легальне працевлаштування – це ваша гарантія майбутнього. А я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож можете поставити свої запитання нашій гості за номером телефону 47-7472. Отже, пані Яно, перше запитання. Як змінилася робота вашої структури із новим порядком? І взагалі, які нюанси цього нового порядку, які тотально відрізняються від попередніх? Порядок здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю затверджено постановою Кабінету міністрів 26 квітня 2017 року, номер 295. Цей порядок визначає основну процедуру здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами, включаючи їх структурні та відокремлені підрозділи, які не є юридичними особами, та фізичними особами, які використовують найману працю. Означений порядок містить багато новел. Ну, з чого б хотілося почати? Передусім, зазначений порядок значно розширив коло інспекторів праці. На сьогоднішній день інспекторами праці є не тільки посадові особи управління Держпраці, ну, в Миколаївській області, якщо говорити про нашу область, так. А також інспекторами праці є посадові особи органів місцевого самоврядування. А саме, посадові особи виконавчих органів сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад та міських рад міст обласного значення. А крім того, новелами порядку є розширення прав та заборон, які покладаються на інспектора праці. Також новелою порядку є те, що контрольні повноваження інспектора праці підтверджуються посвідченням затвердженої Мінсоцполітики форми, яке видається Державною службою з питань праці. Всім інспекторам, які здійснюють свою діяльність на території України, видається посвідчення Державною службою з питань праці. Будь то інспектори органів місцевого самоврядування, чи будь то інспектор Державної служби з питань праці. Якщо інспектор приходить на відповідний захід контролю до суб'єкта господарювання, суб'єкт господарювання може впевнитися щодо особи інспектора шляхом доступу на сайті Державної служби з питань праці до реєстру посвідчень інспекторів праці. Там кожне посвідчення розміщено, фото кожного інспектора є, тобто можна впевнитися, що справді та особа прийшла на перевірку, яка мала прийти. Я зрозуміла. Тобто, в будь-якому випадку, коли приходить інспектор праці, людина, роботодавець каже, постійте, я подивлюся в інтернеті на сайті, на офіційному. Це за бажанням самого роботодавця. Деякі так дуже прискіпливо відносяться до того, щоб вияснити, хто саме прийшов і які він повноваження має. Трапляються дуже такі роботодавці. Ну, частенько трапляються такі роботодавці. Навіть в мене на особистому прийомі нещодавно, 2 неділі назад, був роботодавець, який в посвідченні, ну, щось йому було не те написано. Він прийшов для того, щоб йому роз'яснили, чому саме в посвідченні інспектора праці це написано так. І він не допускав інспектора до того моменту, поки не вияснив, звідки посвідчення інспектора такий запис. Крім того, в Україні мали випадки, коли приходили на інспекційні відвідування особи, які не мали на те права. В нашій області таких випадків не було. Ні раніше, ні за останній рік? Ні зараз, ні. Ми таких випадків не фіксували. Я зрозуміла. Таке запитання. Що взагалі може стати підставою для перевірки?
Новий порядок здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю чітко визначив підстави, які є підставою для чітко визначив підстави, за якими можуть бути проведені інспекційні відвідування. Ну, по-перше, підставою для проведення інспекційного відвідування є звернення працівника про порушення стосовно нього законодавства про працю. Отже, на сьогоднішній день кожен працівник, який вважає, що стосовно нього порушено трудове законодавство, має право звернутися до управління Держпраці Миколаївській області. Особисто, через уповноваженого представника, звернутися на особистий прийом і за результатами такого звернення в наявності підстав дійсно порушення прав буде проведено інспекційне відвідування. Іншою підставою для проведення інспекційного відвідування є звернення фізичної особи, стосовно якої порушено порядок оформлення трудових відносин. Тобто, фактично, це можна говорити, що це є особи, які працюють нелегально, і з якими роботодавець уникає оформлення трудових відносин. Тобто, люди просять, щоб їх оформили, а роботодавець не йде на це. Не йде на це. І вони можуть звернутися. Звернутися до управління, так, і буде проведено інспекційне відвідування, буде встановлено то, чи не встановлено, чи дійсно вони працювали на тому підприємстві, ну і обставини, які цьому сприяли і так далі. А якщо, наприклад, анонімно зателефонують, інспектори підуть перевіряти? Ну, якщо анонімно – ні, але зараз ми з вами так плавно перейдемо до третьої підстави інспекції для проведення інспекційних відвідувань. Вони можуть проводитися за рішенням керівника органу контролю, за прийнятим за результатами проведення аналізу інформації, отриманої джерел, не заборонених чином законодавством, в тому числі і засобою масової інформації, деяких звернень анонімними. Однак це не значить, що буде анонімне звернення, і інспектори зразу прийдуть і перевірять. Ми цю інформацію візьмемо до відома. Також в Миколаївській області розроблено паспорт неформальної зайнятості Миколаївської області. Подивимось по галузі, чи це ризикована галузь, чи там дійсно, як правило, спостерігається характерна неоформлена зайнятість на Миколаївській області. Отримаємо ту чи іншу інформацію від інших органів контролю і тільки потім буде прийнято рішення про інспекційне відвідування. Також інспекційні відвідування проводяться за рішенням суду та інформацією правоохоронних органів про порушення законодавства про працю. Крім того, проводяться за інформацією посадових осіб органів державного нагляду контролю про виявлені в ході здійснення контрольних повноважень порушення законодавства про працю. Крім того, підставою для інспекційних відвідувань є інформація Держстату та її територіальних органів про наявність заборгованості з виплати заробітної плати, інформація Пенсійного фонду, інформація ДФС, а також новелою порядку є те, що інспекційне відвідування може бути проведено за зверненням профспілкової організації про порушення прав члена профспілки, виявлене в ході здійснення громадського контролю за додержанням законодавства про працю. Причому представники профспілки навіть можуть взяти участь в такому інспекційному відвідуванні за погодженням з об'єктом відвідування. Тобто самі можуть подивитися, що саме там відбувається, в якому стані. Так, якщо буде погодження об'єкта відвідування. Тобто в будь-якому випадку підприємець, роботодавець за собою лишає погоджуватися чи ні? Таке право за ним залишає новий порядок здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю. Раніше такого не було? Ні. А зараз взагалі які права, на що має право інспектор праці, коли відвідує роботодавця? Ну, перелік прав інспектора праці новим порядком значно розширено, порівняно з тим, який існував раніше. Розширено його з урахуванням вимог міжнародного законодавства, зокрема Конвенції 81-ї Міжнародної організації праці, яка була ратифікована Україною ще в 2004 році. На що ж має зараз інспектор? Ну, по-перше, інспектор має право безперешкодно, без попереднього повідомлення, за наявності службового посвідчення під час проведення інспекційного відвідування щодо виявлення неоформлених трудових відносин в будь-яку годину доби має право доступу до будь-яких приміщень виробничих, адміністративних і інших, в яких використовується наймана праця. Без попереднього повідомлення, звертаю увагу.
Крім того, інспектори праці, я думаю, ми з вами основні права назвемо, так, визначимо. Крім того, інспектори праці мають право ознайомлюватись з будь-якими книгами, реєстрами, журналами, ведення яких передбачено законодавством про працю на сьогодні. Отримувати копії зазначених документів належним чином засвідчені. Крім того, інспектори праці мають право залучати до проведення відвідування представників правоохоронних органів, якщо є безпека життю інспектора праці, або якщо вони бачать ознаки кримінальних правопорушень. Також залучаються працівники правоохоронних органів. Також інспектори праці мають право на отримання пояснень від керівника об'єкта відвідування та його представників, та його працівників щодо предмета інспекційного відвідування. Мають право на надання робочого місця з метою ведення конфіденційної розмови з працівниками об'єкта відвідування. Тобто вашим інспекторам доводиться під час відвідувань таких спілкуватися з кожним працівником і з кожного, як діставати цю інформацію, чи дійсно він оформлений, і звіряти її з документами, чи як це відбувається? Така необхідність є дійсно під час проведення інспекційних відвідувань щодо виявлення неоформлених трудових відносин. Там дійсно потрібно встановити, хто працює, де, коли, хто надавав завдання трудові, хто приймав роботу виконану і так далі, тому подібне. Яким чином виконувався трудовий розпорядок підприємства, як працювала особа і так далі. Там дійсно потрібно отримувати пояснення багатьох осіб. А якщо подивитися навпаки, що не може робити інспектор, бо я вважаю, що роботодавцям буде дуже цікаво дізнатися свої вже права, де можна сказати ні і все, і жодних запитань більше не буде? Так, існує цілий ряд заборон. Ну, по-перше, інспекторам праці заборонено виступати посередниками, арбітрами чи то експертами під час вирішення колективних чи індивідуальних трудових спорів на підприємстві. Заборонено. Якщо такий спір є, не може інспектор праці приймати в ньому участь. Тобто нейтральна позиція повністю. Так. Крім того, інспекторам праці заборонено підміняти працівників об'єкта відвідування під час розрахунків, перерахунків коштів належним працівникам. Заборонено також здійснювати перевірку стану актів, які на сьогоднішній день, які на момент перевірки є в роботодавця, вимогам діючих нормативно-правових актів з метою передачі таких висновків працівникам, в тому числі звільненим. Крім того, інспекторам праці заборонено, ну, є деякі заборони, які викликають сумніви і питання у працівників, а деякі у роботодавців. Я вам зараз їх всіх назву, а потім розкажу, які сумніви в кого коли виникають. Ну, зокрема, на сьогоднішній день інспекторам праці заборонено перевіряти питання, які є предметом розгляду в суді, та перевіряти правильність, своєчасність виконання рішення суду. Інспекторам праці заборонено розголошувати будь-які виробничі комерційні таємниці, з якими вони ознайомилися, до яких мали доступ під час виконання своїх повноважень. Крім того, і цю заборону саме імплементовано з 81-ї конвенції Міжнародної організації праці, інспектору праці заборонено розголошувати джерело будь-якої скарги, доведеної до їх відома на недоліки або порушення, допущені саме цим роботодавцем. І заборонено доводити цю інформацію щодо отриманої скарги до керівника об'єкта відвідування та його уповноважених представників. Також інспекторам праці заборонено вилучати оригінали будь-яких фінансових, господарських документів, об'єкта відвідування, комп'ютери та їх частини. Тепер щодо тих заборон, які виникають, по яким виникає найбільше питань. Ну, в кого це саме? Так, інспекторів? Найбільше нарікань виникає в заборона у працівників щодо неможливості проведення інспекційних відвідувань з питань, які є предметом розгляду в суді. Люди дуже часто цього не розуміють. Вони хочуть і поновити свої права через суд, і щоб управління наклало штрафні санкції безпосередньо на підприємство, щоб воно понесло ту чи іншу відповідальність. Дуже в нас багато образ працівників на управління через те, що такі питання не перевіряються. Дуже часто люди з цього приводу звертаються на прийоми, скаржаться на рішення інспекторів, тому що в такому випадку, коли інспектор з'ясовує інформацію, що предмет інспекційного відвідування якраз і розглядається в суді, інспекційне відвідування припиняється.
А інспектор цю інформацію обов'язково з'ясує. Інспектор приходить на підприємство і просить реєстр всіх судових справ, які ведуться підприємством на сьогодні щодо поновлення трудових прав працівників. Іншою забороною, яка вже викликає нарікання безпосередньо у роботодавців, це заборона розголошувати джерело скарги. Роботодавці завжди бажають знати, хто на них поскаржився і з яких підстав. Тут також дуже багато роботодавців у нас на прийомах не допускають до проведення інспекційних відвідувань, поки підставу зазначену не буде їм з'ясовано, не визначено. Хочу сказати зразу, заспокоїти заявників, що управління ніколи не йде на розголошення особи заявника. І хочу сказати роботодавцям, такий закон. Інспектор праці не має права розголошувати джерело будь-якої скарги, доведеної до їх відома. Це логічно, бо людина поскаржилась, не завжди людина хоче, щоб роботодавець чи колишній роботодавець дізнався, що це саме вона. Роботодавці тут не згодні. 80% роботодавців не згодні, мають знати, чия скарга розглядається. Ви казали про стандарти, нові стандарти. Як я розумію, інспектори праці, їх повноваження вже десь на рівні європейських. Наскільки це так і в чому це виражається? Передусім в правах інспектора праці саме доступу безперешкодно, як вже я вам говорила, щодо відсутності необхідності повідомлення роботодавців про проведення інспекційних відвідувань з питань неоформлених трудових відносин. Це право також нами запозичено з міжнародного законодавства. Тобто інспектори праці повідомляють про інспекційні відвідування, але не визначені сроки, в які вони це здійснюють згідно з новим порядком. А щодо проведення інспекційних відвідування з питань виявлених неоформлених трудових відносин повідомляють тільки в тому випадку, коли вважають, що таким повідомленням не буде нанесено шкоди предмету інспекційного відвідування. Також в ряді заборон, також розширені стандарти відповідно до європейських, через різні новели, взагалі порядку це проглядається. Зокрема, згідно з новим порядком, роботодавці мають право подавати зауваження до акту інспекційного відвідування. Тобто вони можуть підписати акти з зауваженням і протягом 3 робочих днів надати свої зауваження інспектору праці, який їх зобов'язаний розглянути і вже врахувати чи не врахувати. І протягом 3 наступних робочих днів дати відповідь, відповідно роботодавцю, враховані вони чи ні. Також наразі, згідно з новим порядком, роботодавці не притягуються до відповідальності, якщо усунуть правопорушення, встановлені за результатами відповідного інспекційного відвідування, та виконають вимоги припису. Звісно, крім оформлення трудових відносин, порушення мінімальних державних гарантій та непогашення заборгованості заробітної плати. Там притягуються до відповідальності. Я зрозуміла. Від початку літнього сезону ваші співробітники вже проводили роз'яснювальні роботи чи зустрічі з роботодавцями щодо легалізації, легального працевлаштування людей на сезонні роботи? Були вже такі заходи чи ні? Ми заходи такі постійно проводимо, тому що сезонність вона в кожного своя, в курортній зоні вона своя сезонність, на будівництві своя, тому ці заходи проводяться постійно. Наприклад, щодо останніх напрямків превентивної діяльності, то, зокрема, під егідою Всесвітнього дня охорони праці та Дня боротьби з дитячою працею, який припадав на 12 червня, було проведено спільну кампанію під девізом «Захищене та здорове покоління». В рамках цієї кампанії також приділялася увага оформленню трудових відносин з молоддю. Тобто піднімалося ці питання на всіх зустрічах, в трудових колективах безпосередньо, на семінарах, на нарадах. Проводилися відповідні заходи з молоддю, з школярами, студентами, з молоддю просто на вулиці проводилися різні мобільні заходи. Останній мобільний захід було проведено інспекторами управління 25 травня, в день останнього дзвоника на площі Соборній, де тоді найбільше скупчення неповнолітніх в місті
було. Наразі захід визвав актуальність, він зайняв набагато навіть більше часу, чим ми планували на його проведення. Тобто неповнолітні задавали дуже багато питань щодо їхніх гарантій, що має зробити роботодавець, яка має бути оплата, не нижче якої. Вони, навіть діти, не всі знали, що є таке поняття, як мінімальна заробітна плата, скільки їм мають заплатити, якщо вони працюють, і так далі, тому подібне. Літній сезон, особливо в зонах відпочинку, як тільки припадають вже у студентів, у школярів відпочинок, їдуть туди підробити. Як взагалі, як їм діяти? Чи потрібно оформлювати відносини з роботодавцем і як це необхідно зробити? Розкажіть, будь ласка. Ну, оформлювати відносини потрібно завжди і всім, тому що тільки оформлені трудові відносини дають впевненість в завтрашньому дні, дають впевненість в тому, що з вами розрахуються, що у вас будуть гідні умови праці, і в випадку, як це не прикро, настання нещасного випадку, ви будете мати гарантовані виплати, так, безпосередньо. Тобто оформити трудові відносини слід всім і скрізь. Щодо саме роботи в курортній зоні, то управлінням неодноразово отримувалася інформація щодо використання неоформлених трудових відносин саме в курортній зоні Миколаївської області. З метою подолання неформальної зайнятості саме в цій зоні було проведено безліч заходів. Цьогорічні заходи – це були проведені семінари з роботодавцями в курортній зоні в Очакові, в Коблево та в Рибаківці, на яких доводилися до них саме інформація про необхідність оформлення трудових відносин з працівником, а також наголошувалося на відповідальності, до якої буде притягнутий роботодавець в разі виявлення у нього працівника, з яким належним чином не оформлені трудові відносини. А саме, користуючись нагодою, нагадаю роботодавцю, що штрафна санкція на сьогоднішній день за допуск працівника до роботи без належного оформлення трудових відносин складає 30 мінімальних заробітних плат, а саме 111 960 гривень. Це за кожного працівника, відносно якого буде виявлено таке порушення. Про це роботодавцям в курортній зоні було нагадано. Також з 1 червня цього року управлінням Держпраці оголошено інформаційно-роз'яснювальну кампанію оформлення трудових відносин в курортній зоні «Норма». А в рамках цієї інформаційної кампанії проведено вже чимало заходів, зокрема, проведені відвідування інспекторами роботодавців в Очакові, на Чорноморській косі, а сьогодні відповідні заходи проведені в Коблево. Сьогодні 10 інспекторів управління з самого ранку поїхали в відрядження до Коблево і провели діяльність, ну, я ще не маю інформації, скількох суб'єктів господарювання, тому що вони тільки-но приїхали, але зустрілися з усіма, хто бажав зустрітися з інспекторами, як з боку роботодавців, так і з боку працівників. І всім донесли інформацію з цього? Всім донесли інформацію щодо належного оформлення трудових відносин. Як працівників, які вони мають гарантії, що дає легальна зайнятість, недоліки нелегальної зайнятості, так і до безпосередньо роботодавців, яка відповідальність передбачена за застосування праці неоформлених осіб. Я зрозуміла. В нас дуже мало часу залишилося. Передостаннє запитання. Взагалі, за рік роботи, за рік дій нового порядку, що вдалося зробити, які, так би мовити, досягнення були? Скільки оштрафовано, скільки людей оформили після цього? Будь ласка. Ну, я не можу сказати, що це досягнення. Це не досягнення, це прикра інформація. Ну, за рік не візьмемо. Давайте візьмемо з 1 січня, ну, наприклад, по травень, тому що за червень ще інформації немає. Так. Протягом цього періоду було проведено 233 інспекційні відвідування. А за їх результатами було виявлено 75 працівників, з якими порушено порядок оформлення трудових відносин. Було винесено 106 приписів на усунення виявлених порушень і винесено 132 постанови про накладення штрафу уповноваженими посадовими особами управління Держпраці Миколаївської області на загальну суму 20 мільйонів 765 тисяч 802 гривні. Ну, я це за неоформлених працівників? Це не тільки за неоформлених. За неоформлених було внесено штрафних санкцій там близько 4,5 мільйона гривень. Також були виявлені порушення щодо мінімальних гарантій відносно працівників, а саме виплата заробітної плати в розмірі менше мінімальної, порушення оплати за на
урочний час, ненарахування відпускних і їх невиплата, відсутність нарахування та виплату індексації працівникам. Тобто саме от всі ці порушення виявлялися в цей період. І от такі цифри штрафні маємо. Санкції так були накладені. Такі цифри маємо. Останнє запитання, бо вже дуже мало часу у нас залишилося. Як зв'язатися з вашим управлінням, як людям звертатися, чи, можливо, роботодавцям? Чи є номери гарячої лінії, електронні скриньки? Будь ласка. Ну, управління знаходиться за адресою в місті Миколаєві, вулиця Маршала Василевського, дріб 1. Тобто всі охочі можуть своїми зверненнями звертатися до управління. Також існує, функціонує гаряча лінія управління 36 22 88, на яку можуть звертатися як роботодавці, так і працівники, і їм буде надана кваліфікована консультація щодо порушених питань. Все, ну що ж, час нашої програми вже сплинув. Дякую, що завітали, що донесли до роботодавців та працівників їх права та обов'язки. А я з вами прощаюся. Вдалого вечора. На все добре.